Реконструюють столітній освітній заклад. У Дніпрі 122-гу школу на житломасиві «Ігрень» повністю оновлять. Там вже почали утеплювати фасад, укріплювати фундамент, міняти покрівлю. Далі замінять усі внутрішні комунікації і приймуться за внутрішнє оздоблення. Ремонтні роботи бачили наші журналісти. 122-гу школу на житломасиві «Ігрень» збудували ще у 1916 році. Востаннє її ремонтували у 50-х роках. Хоч співробітники й доглядали за будівлею, та проти її недоліків та руйнувань вони були безсилі, зізнається очільниця закладу Євгенія Тиханова. Фундамент мав тріщини, будівля сама по собі мала тріщини. Якщо подивитися з того боку, ми маємо... Цегла вже падала. Були приміщення, в яких було дуже прохолодно, скажімо так. Ми не мали гарячої води в приміщеннях, там, де це потрібно, тобто де навіть руки помити, у нас цього не було. На ремонт школи виділили 64 мільйони гривень з державного та обласного бюджетів, аби перетворити цю історичну будівлю на сучасну. Робиться все для того, щоб наші діти навчалися в сучасних європейських умовах, таких красивих, гарних, світлих школах і з задоволенням ходили сюди, і навчалися і отримували знання. Тут проживає в приватному секторі біля 15 тисяч мешканців Дніпра, які потребують доступу до сучасної освіти, до сучасних освітніх приміщень, саме там, де вони живуть, а не в інших місцях. Вдалося ініціювати те, щоб програма президента України «Велике будівництво» прийшла також і сюди, на лівий берег Дніпра, в Самарський район, на Ігрень. Нині у школі утеплюють стіни, покрівлю, фундамент та підлогу. Далі мінятимуть системи водопостачання, каналізації, опалення, вентиляції, електрику. Кровля йде з повною заміною всіх абсолютно матеріалів, за ісключенням стропільних систем, тому як вони знаходяться в нормальному стані. Також відбувається зараз заміна балок перекриття між чердачним приміщенням і вторим етажом. В принципі, весь второй этаж уже демонтирован процентов на 90, ну, что мы можем посмотреть. Ну і так постепенно йдемо по всій школі. Складну архітектурну форму фасаду 122-ї школи збережуть. Ганки відремонтують. Приміщення перетворять на інклюзивне. З пандусами, спеціальними санвузлами облаштують ресурсну кімнату і медіатеку. Будуть тут і світлі кабінети із сучасними меблями. Окрім цієї повної капітальної реконструкції самої будівлі школи, приміщення, які є поруч, буде повністю відремонтовано стадіон, який знаходиться біля школи, щоб діти могли займатися спортом і бути здоровими. На час ремонту півтисячі учнів 122-ї школи навчаються в інших закладах. Чиновники обіцяють, повернутися в оновлену рідну школу діти зможуть 1 вересня. Галина Ізмайлова, Олександр Верегоров, Open News, телеканал «Відкритий».